Ювілейний новорічний турнір за Кубок Федерації греко-римської боротьби відбувся у Тячеві 30 грудня. Сьогодні вже 10-й раз, можна сказати, ювілейний, проходив новорічний у нас турнір з греко-римської боротьби на Кубок Тячевської районної федерації. Цього разу у змаганнях взяли участь близько 140 учасників. Спортсмени мірялися силами у чотирьох вікових групах – 2009-2010 роки, 2007-2008, 2004-2006 роки, 2001-2003 роки. 140 учасників прийняло участь. Це прийняло участь із 8 населених пунктів, діточки. В 4 населених пунктах у нас культивується греко-римська боротьба. Це вже появилася у нас і Тячівка, Руське поле, Тячів, Грушево, Ганичі, Тересва. Так що я дуже радий, що тренери, молоді тренери хлопців, працюють з дітьми, стараються. Тренери задоволені рівнем змагань. Кажуть, що спортсмени сьогодні викладалися наповну. Змагання дуже хороші. Хлопці борються, добре виступають. Маленькі, які цього року почали займатися, дуже хорошо виступають. Ну, дуже я радий, задоволений цими змаганнями. 9-річний Миколка займається греко-римською боротьбою вже 4 роки і сьогодні став переможцем у своїй ваговій категорії. Ділиться враженнями від поєдинку. Він такий, як я, сильний, а вирішується, хто має сильний буде і по техніці. Хтось займається греко-римською боротьбою для самозахисту, хтось, щоб бути мужнім та сильним. Юні спортсмени називають багато рис характеру, які розвивають у собі завдяки цьому спорту. Мужність, тримність, культура, здоров'я, сили, кріпості. Що файно борюся. Наприкінці турніру призерів нагородили медалями та кубками. Всім учасникам вручили солодкі новорічні подарунки від народного депутата України Василя Петьовки.